Змінити життя українців на краще потрібні радикальні рішення. Вважає лідер радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко. Одні називають його одіозним політиком, інші борцем за справедливість і патріотом України. Його особистість викликає різні емоції, але не байдужість. Сьогодні Олег Ляшко, гість нашої студії. Вітаю вас! Вітаю! Розкажіть нам, будь ласка, про візит ваш до Полтави. Яка його мета? У Полтаві ми провели конференцію обласної організації радикальної партії. Оскільки ми на напередодні виборчої кампанії до місцевих органів влади, яка відбудеться в жовтні, треба посилити було керівництво партійної організації, тому керівником обласної організації Полтавської радикальної Полтавської організації радикальної партії обрано народного депутата України Ігоря Масічука. Я хочу попередити всіх корупціонерів, злодіїв, крадіїв, прокурорів, суддів, міліціонерів, тріпещиті, тому що Ігор Мосічук. Як керівник Полтавської обласної організації радикальної партії, це буде ваша гроза і ваш нічний страх. Ніхто з корупціонерів спокійно спати не буде, бо команда Мосічука, Ляшка і радикальної партії. Чекайте в гості всіх, хто бере хабаріг, всіх хто знущається над людьми і вчиняє корупційні дії. Знову ж таки завжди радикально. багато хто зараз зокрема ви говорить про необхідність змін до конституції, хоча говорять, що наша конституція одна із кращих в світі загалом, така дуже досконала. То розкажіть про це детальніше ваша позиція в даному випадку В нашій конституції можливо, вона і найкраща в світі, тому що там дуже багато передбачено прав для громадян так. України. Але є одна проблема, що ці права не виконуються. Зокрема, право на працю, право на охорону здоров'я, право на освіту, право на володіння надрами на Полтавщині, газові, нафтові скважини належать олігархам, замість того, щоб належати українському народу і доходи від їх реалізації, від видобутку, щоб йшли до державного бюджету на виконання рі різних соціальних програм. Тому, на прилики, жаль, конституцію маємо, але не маємо реального виконання цих прав. Так, безумовно, зміни до конституції мають бути. Але коли говорять про те, що це має головне, це децентралізація, я сказав би так: децентралізація це вкрай важливо. Це надання додаткових повноважень місцевим громадам, у тому числі, чи навіть у першу чергу фінансових повноважень, щоб обрані міські сільські голови не ходили в Київ з хабарями, не вибивати субвенції, дотації, а щоб вони мали достатні кошти. Роти у місцевому бюджеті. Але найголовніше, я все-таки вважаю, в змінах до конституції це має бути питання прибрати дуалізм у владі. Бо ми сьогодні маємо парламентську президентську республіку, а фактично триває протистояння між влад, між парламентом, урядом і президентом. В цьому трикутнику відбувається взаємопоборювання, і вони замість того, щоб свою енергію направляти на будівництво, на побудову, на созідання, вони направляють на те, щоб знищувати один одного. Тому треба прибрати дуалізм у владі. Ми сьогодні побудували таку систему влади. Ми вигадали велосипеда, який не їде. Має бути або класична, як у більшості європейських країн, парламентсько президентська республіка, де лідер партії приможець на виборах стає прем'єр-міністром очолює виконавчу владу і в тому числі призначає силовиків. За цією умови президент представляє державу у міжнародних відносинах, нагороджує тощо. Або класична президентська парламентська республіка, як, наприклад, у Сполучених Штатах, де всенародно обраний президент, стає главою виконавчої влади, тоді ліквідовується посада прем'єр-міністра. Але при цьому парламент має контрольні максимальні повноваження. Має бути прийняти закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі комісії для того, щоб депутати парламенту мали реальну можливість контролювати виконавчу владу. А в нас сьогодні виходить так, що ми називаємося парламентсько президентською республікою. А в реальності усім керує президент, і він фактично є глава виконавчої влади. А прем'єр-міністр не зрозуміло хто. Якщо. Він не зрозуміло, хто так тоді треба ліквідувати ту чи іншу посаду. Це економія бюджетних коштів, це скорочення чисельності чиновницького апарату. А найголовніше це прибирає передумови для протистояння. От тоді буде реальне виконання конституції, от тоді буде справді лад в країні, коли не буде протистояння між жилками влади. Щодо змін власне і закону про місцеві вибори, що ви пропонуєте зараз. Парламент проголосував у першому читанні закон про місцеві вибори, який передбачає, що на рівні села вибори будуть відбуватися за мажоритарною системою виборів і селища, а на рівні району області і міста вибори відбуваються за партійними списками, але прозорі партійні списки, відкриті партійні списки, коли наприклад складається перелік депутатів, але місце кожного депутата і от кандидата і от отримає він депутатський мандат чи не отримає, залежить від кількості голосів, які виборці подали не просто за партійний список, а за конкретне прізвище кандидата у цьому партійному списку. Це дає можливість усунути корупцію під час формування виборчих списків і зробити кандидатів у депутати і майбутніх депутатів справді залежними від виборців, а не від партійних лідерів. Цей закон прийнятий в парламенті в першому читанні. Я думаю, наступного тижня відбудеться позачергове пленарне засідання в четвер, де серед інших, тому. У буде розглянутий у другому читанні, і в цілому закон про місцеві вибори є можливість його прийняти в цілому, бо все таки це не те, що хотілося б, але це значно краще від нині діючого закону про вибори, який писався за часів Януковича, і який дає можливості для фальсифікації, для використання адмінресурсу. Тощо саме тому, до речі, і продиктовано мій приїзд у Полтаву, бо ми таким чином формуємо, посилюємо команду радикальної партії, поставили завдання перед новими виборами. Для того, щоб сформувати потужну команду, щоб перемагати на виборах, і ми ставимо завдання. Сьогодні рейтинги показують нашій партії на Полтавщині 12% голосів. Я поставив завдання партійному активу. Мінімум 30% Ми повинні взяти в обласну в районні ради для того, щоб брати владу в руки, для того, щоб наводити лад на полтавщині. З вилами і з вилами, як треба, і з чим треба з тим, і головне з головою. Бо до вил треба ще голову. Бо якщо вила без голови, то це дуже погано. За ініціативи радикальної партії парламент ухвалив власне дуже багато законопроєктів такої соціальної спрямованості і стосовно виплати нашим учасникам різних конфліктів військових і пенсій. Розкажіть про це більш детально. Абсолютно правильно, це вкрай важливі питання у діяльності фракції радикальної партії, тому що ми вважаємо, що в нас сьогодні два головних завдання: це захист країни і захист людей, підвищення рівня їхнього життя. Бо якщо в людей немає чим платити комунальні платежі, якщо немає за що купувати ліки, за. Що годувати сім'ю, то люди тоді не задоволені життям, і це якраз найкращий ґрунт для контрреволюції і те, що на користь Путіну. Тому ми робимо все від нас залежне, щоб в парламенті приймати законопроекти, які сприятимуть підвищенню рівня життя людей і захисту їхніх прав. Зокрема, нещодавно за нашу ініціативу проголосували і скасували півтора відсотки збору і зарплати військовослужбовців для того, щоб військові не платили податок військовий збір. Це нонсенс. Люди захищають країну. і Вони ще мають платити військовий збір. Далі ми проголосували закон про автоматичне нарахування субсидій. Сьогодні людині, щоб отримати субсидії за житлово-комунальні послуги, люди старшого віку, пенсіонери повинні годинами вистоювати в чергах, щоб оформити ті субсидії. І значна частина з них не оформила ці субсидії. Ми прийняли закон, який нараховує субсидії автоматично. Навіть не треба заяви подавати у пенсійному фонді в відділі соціального забезпечення. Є дані по кожному пенсіонеру. Взяли ці дані, порахували, підпадає. Під субсидію надайте людині субсидію. Ми минулого тижня прийняли закон, який звільнив малий бізнес підприємців другої і третьої групи від необхідності встановлення касових апаратів, якщо їхній доход річний не більше ніж мільйон. Це реальний захист малого бізнесу. Бо з 1 липня мали бути запроваджені касові апарати, і це катастрофа, коли люди повинні тисячі плати за ті касові апарати. Да якщо людина працює, годує свою сім'ю, так не заважайте і не нав'язуйте їй ті касові апарати, нехай вони. Заробляють у копійку і годують своїх дітей і свою сім'ю. А інакше вони вийдуть на вулицю, інакше вони взагалі залишаться без роботи, і це знову ж таки поживний грунт для корупції і для зловживань. Ми прийняли закон про реструктуризацію валютних кредитів, який дає можливість реструктуризувати у часі валютні кредити, які люди брали для придбання житла. Цей закон викликав неоднозначну реакцію в Україні. Багато було тих, хто проти, але вони розказують, що, начебто, цей закон потребує там 90 мільярдів гривень. Видатків з державного бюджету. Це неправда, адже йдеться про кредити, які були надані комерційними банками, а не державним банком. Раз, друге, кредити це нонсенс, коли людина, наприклад, узяла 5%. Чи вісім років тому 40-30 тисяч доларів купила двокімнатну квартиру, а сьогодні виплатила вже удвічі дорожче за ту квартиру, а вона коштує вдвічі дешевше, ніж людина взяла кредитів, то ніде в світі такого немає, щоб квартира у 3-4 рази дорожче коштувала кредити на цю квартиру, ніж власне вартість самої квартири. Крім того, коли розказують, що немає грошей для того, щоб реструктуризувати валютні кредити, то я хочу сказати, Національний банк за останні 3 роки надав. Комерційним банкам більше 400 мільярдів гривень. Ці кошти перевели в долари, вивели за кордон. Власники банків з дівчатами поїхали по канарах, по Мальдівах. А пусті банки передали до фонду гарантування вкладів. І тепер держава, тобто платники податків. Ми з вами маємо компенсувати те, що розікрали банки. Тому 400 мільярдів розікрали. Приватні власники на це гроші у національного банку є. А щоб реструктуризувати валютні кредити, щоб людей не викидали на вулицю з хати і з єдиної хати, які вони мають, на це бачите, грошей немає і мене називають популізмом. І що бачите, я розвалю банковську систему, і це вплине цей закон на курс гривні. А курс гривні зараз 22, Це влаштовує курс гривні. Це хто його обвалив? Гонтарів, Національний банк. А коли кредити малому бізнесу в комерційному банку під 45% річних, то це яка політика? Тика, хіба не ця політика розвалює банківську систему, коли не працює економіка, коли немає робочих місць, коли люди не заробляють. Тобто політику треба міняти, а не ляшка крайнім робити за те, що я захищаю інтереси людей. 300 тисяч сьогодні людей в Україні мають валютні вклади і не можуть їх верити. вернути і переплатили тим банкам уже тричі. Банки за рахунок падіння курсу гривні по тричі вже відбили ті кредити, а народи досі продовжує платити ті кредити. Тому фракція радикальної партії. Ініціює в парламенті прийняття закону про банкрутство фізичних осіб, щоб коли в людини немає можливості сплатити кредит, щоб щоб її визнали банкрутом, і щоб вона могла починати з чистого листа. Власне, все про що ми тільки що з вами говорили, в народі називають геноцидом проти. Проти власне українців простих правильно, так і є те, що сьогодні відбувається, це геноцид. Вирахування 15% з пенсії працюючих пенсіонерів. Хіба це не геноцид? Тому ми вимагаємо скасування цього 15% відсоткового податкового збору із пенсії. А е, тарифи, які є, коли у нас не підйомна ціна на ці тарифи, тому фракція радикальної партії категорично в парламенті стоїть на захисті людей, в тому числі щоб жінки в 55 років мали можливість на пенсію виходити в обов'язковому порядку ми вимагаємо зараз індексації зарплати пенсій, хоча б на індекс інфляції для бюджетників, для пенсіонерів, щоб у них була можливість хоча б ті тарифи сплачувати. Безумовно, має бути повернута пенсія працюючим пенсіонерам, бо вони працюють, тому що їм немає за що жити на ту пенсію. Вони вимушені працювати, і брати в них забирати ще 15 пенсії це є категорично неправильно. Тобто, ми в цьому плані соціальні права людей максимально намагаємося захищати, але є проблема, що нас тільки 21 людина там, і тому для. Для нас дуже важлива підтримка жителів Полтавщини, щоб ви голосували за радикальну партію, щоб ви підтримували. І коли я матиму команду в парламенті не 21 депутата, депутат, а 226, Отоді всі ці закони, які треба для того, щоб змінити життя, відновити економіку, створити робочі місця, дати можливість працювати вам, годувати свої сім'ї. Тоді ці закони безумовно будуть прийняті одразу. Що стосується до речі, дуже важливе питання цієї реформи в правоохоронній структурі. Ми вважаємо, що мають бути всі звільнені. Прокурори, судді, міліціонери всі повинні бути звільнені. Оце справжня реформа, а це справжня ілюстрація. А не закони приймають, а хто їх буде виконувати? Ті злодії, які 20 років крали, їм кажуть тепер, щоб вони були чесними і виконували закони. Да швидше молодого можна навчити, ніж старий злодій перестане красти. Тому треба всіх в один день звільнити, за тиждень, за два нічого не станеться, набрати по конкурсу нових людей, і нехай вони працюють. На сайті радикальної партії я знайшла таке цікаве поняття, як десепаратизація, знищення внутрішніх ворогів. Яким чином? От ми багато говоримо вже кілька років про знищення цих внутрішніх ворогів, але нічого не змінює. Десепаратизація, Ми пропонуємо запровадити закон, який позбавляє права обиратися на державні посади, обиратися до місцевих органів влади, тих, хто зарадив Україну, зокрема регіоналів, які кликали спочатку Путіна, а потім вони знову хочуть іти до Верховної Ради і до місцевих органів влади вчителів, які дітям на у роках розказували, що дядя Путін хороший, да Україна плохає. Їх під десепаратизацію чиновників, міліціонерів, які зрадили присягу, багато полтавчан воюють сьогодні на фронті, захищають рідну країну. А 90 працівників міліції, суддів прокуратури на Донбасі, зрадили Україну. Отже, вони мають теж потрапити під десепаратизацію. Бо якщо ми знаєте, як кажуть, її на ж не придавши, придасть ще не один раз. Якщо ми хочемо реально захистити країну, ми маємо проводити реальні. Ні, зміни, в тому числі, в політичній і економічній площині, це першочергово і одна з тих з них це десепаратизація. Країною мають керувати патріоти, а не зрадники. Власне, на завершення нашої програми, яка завершується, е, я так розумію, що ми самі повинні бути більш поміркованими у виборі, зокрема і політичних. Безумовно. лідерів. І менше вестися на обіцянки. Обіцянка цяцянка, дураку радість. Думайте головою, дивіться по справах, які роблять. Бо перед виборами от їду по Полтаві. Дивлюся, там борди стоять, там рекламні борди стоять, нові повилазили, лідери і так далі. За які гроші вони повилазили? І що вони розказують? Тільки перед виборами дурять, а після виборів вкраде. І служать на олігархів, а радикальна партія. Ви бачите, як ми в парламенті відстоїмо навіть на збиток собі, коли нам не можливо б вигідніше було промовчати, щоб не мати зайвих проблем. Але ми не можемо мовчати, коли йдеться про те, щоб захищати країну і захищати інтереси українських громадян. Вас, шановні жителі славної Полтавщини, спасибі вам за небайдужість за візит до нашої студії. нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко.